Комунальники звільнили шпитальну від стихійної торгівлі. Йдеться про частину вулиці, яка межує з казначейством. Зокрема, таку роботу провели працівники муніципальної варти. Кажуть, несанкціонована торгівля тут перейшла вже всі рамки здорового глузду. Адже через торговців було вкрай важко пройти тротуаром. Особливо людям з обмеженими можливостями. Відтак вартові вигадали дієвий метод боротьби. Приходили зранку і просто не давали людям розкластися. А тим, хто вже стояв, пригрозили штрафом. Ці адмінпротоколи можна складати на них кожен день, і відповідно штраф відчутний, і людям невигідно про так, і вони будуть звідти зноситися. Але ну треба розуміти, що мусить бути виділена територія, куди їх треба направляти, де вони з стихійної торгівлі перетворюються на ринок, на торгівлю законну. Та в мерії просять вартових продовжити роботу. Зокрема, на думку чиновників, є ще одне проблемне місце. Це вулиця Вітовського біля скверу Міцкевича і Руської Трійці. Стихійна торгівля розгортається там лише на вихідних. Однак чиновники хочуть, аби муніципальна варта разом з поліцією навели лад і там. Мовляв, краси історичному середмістю це аж ніяк не додає. Можете ви, от одне місце є таке, де продають без дозволів. Субота, неділя, зважаючи те, що інспекція не працює в суботу-неділю. Вони стоять, торгують риба, сири. Нагадаємо, тиждень тому в мерії закликали тих, хто займається незаконною торгівлею у середмісті, перейти на площу біля ЦУМу. Саме біля центрального універмагу чиновники вирішили зробити спеціально відведене для цього місце. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.